Пипец, який я сонний. Всім доброго ранку, ми з України. Ну, як діла? Я хочу писати. Давай, вставай, блін, з циклу. Ніка після кровати. А ти що, ти сикуха? Добре, я так і напишу. Напиши. Давай, треба вставати. Ребят, по... Мені з тобою... Боже, що тут, що це таке взагалі? Що це взагалі не прибрати нічого? Ти не стидно? Ти що гониш? Це треба все, блін, прибрати. Ні. Я жінка. Там, що це таке, блін? Я хірію. Боже, а що... ти мені що просто... це за день рождения тут було, блін? Я понять не можу. Ти мені просто... Послухай мене, послухай. Ти мені просто сказав на стульчик не ставати. Не лежить. Я ще за цього? Його ж треба положити наверх, а я ж на те ж мені запретив. Хорошо, на там на стульчик. Що це таке? Це Новий год кожен день, блін, на кухні. Отбилась ты от рук, отвечаю. Да... Шо? Это беспредел, цей беспорядок рабочий, это рабочий процесс. Не журчи, блин. Ты не понимаешь, ты же писаешь. Друзья, зараз, блин, появился бензин, потому что мы по приложению дивимся, есть бензин чи нема бензина, блин, бо палива взагалі вообще нема. У нас есть такие приложухи, я вам сейчас скажу, какие покажу. Як ми перевіряємо, є у нас паливо чи ні. Ось таке приложення БРСМ. Ось так нажимаєш. І дивимося, ось, допустимо, є чи ні. 95-й! Ніка, бігом! Бігом 95-й появився, ось, блін. Бігом! Скільки стоїть? 50 гривень, 51. Бігом! Йо-моё! Що, блін, треба умиватися, бігом умиватися. Так, да, умиється, не знаю, у мене фуд... сахаря залипла. Та піпець. Убиться. Моє. Щас буду укладувати свою чолочку. Жень, пожалуйста, подожди, це дуже швидко. Ребят, тому що бензин закінчиться. Тому, там така черга буде, що це... Дивіться, купив отакий ремкомплект. Це штука, яка буде заклеювати оці всі тріщини, щілини у дощовій кабинці. Я буду це сам все робити, буду, я не знаю, тут ось, блін, накладувати якісь латки. В общем, отакий комплект стоїть, ну, прийшов мені близько 500 гривень. Десь такий буде стоїти. Коштувати. Буде прикольно, якщо ти реально зробиш. Так я зроблю. Я зроблю. Блять. Я ж український хлопець. Я повинен все зробити. Так? Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Все, Жен, щас, Україна! Щас. Понад усе! А там, надо... Жень, ти не викидував, я надіюсь. Що не викидував? Щоточка лежала, ти не вибрасував? Нічого, чесно, не знаю. Воно тут все валялось, я положив все. Су... Я буду все викидувати, щоб тут не лежить. Ну я уїду, тобі не придеться нічого викидати. Ну давай, вже їдь. Така багата, не пшикай на неї. Чуть-чуть, бо тому що у тебе така херня. Так вона по-другому не пшикає. Це попробуй ти пшикну чуть-чуть. Я пшикаю мінімально так, як я можу. Херня. Одінь кепку якусь мою лучше. Жень, іди нахер в натурі. Ну серйозно. Я тобі не буде, і не буде видно. Я тобі теж серйозно кажу, в натурі. Уже і так нам страє тебе серйозно. Ні, ну просто щоб ти не пшикала собі отаку херню, блядь. Ну яку? Ну це лак, він пшикає, це лаком. Я поняв, то воздухом убери пшикає. Отсюда, салба, в тебе все тече, лак. Серйозно, ти мене не так зайомчивий сильно. Ну а який? Ти вже Вітя і вже оборотня прекращається сразу. Просто сразу. Все, пішли, немає времени. Моментально. Пішли, мені ще ж обуться треба, я ж тобі не на крилях літаю. Ну, старайся літати, ну що це таке? Слухай, а надінь пузо 3 кг, а й попробуй ти політати. А де мій телефон? А. А ти його вів, а там Іванка. Так, ну... Ти свій береш телефон? Треба ті квіти вже викинути, бля. Я сама розберусь.
розбереш, що зі своїми подаленими цвітами діляти. Та вони вже засохли, на що вони треба. Ну, а мої діли, зачем мені мали. Ти подарив, а витону я вже сам. Холодно. Їй нормально. Наділа собі кофту, йде крута, коротше, така вся. Вдольчі габанам. Прохладненько, мальоха. Люди всі кудись йдуть, йдуть, йдуть. Наконець-то ми їдемо. Їдемо заправлятися. У нас також дороги роблять, покажи. Бач, латки, в общем, на роблять на асфальті. Да. Зараз надіюсь, що ми заправимось. Бо вже взагалі менше ніж пів баку бензику. І треба реально заправитися. Сьогодні нам повезло. Да. Да, така хороша новость. Проснувся в телефон, в приложенні. Охереть! Друзі, я ніколи не думав, що я так буду радіти, коли на заправці є бензин. Коли є паливо, це така радість. Це просто пісець. Бо всі спішать заправитися паливом. Зараз ви побачите, які черги. Бо я думаю, що тут такі черги будуть, що просто піпець по годині сидіти і ждати, ну, чекати свого місця, щоб заправитися. Що з людьми робить війна, да? І то Ніка дозволяє тільки 15 літрів. Все. Ну, понятно. 15. А ми можемо зробити так. Щоб всім хватило, понимаєш? Ми можемо так, 15 зробити, потім зробити круг, стати знову в чергу і далі стояти і ждати своєї черги. Але можемо схитрити. Бо за налічку, і ніхто не пойме, що він тебе вже заправляв? За налічку бенз не продається, він продається тільки по приложенню. Через приложення, через карту треба купляти. Ми можемо ще схитрити, ти візьмеш на свою приложуху, зареєструєшся, я візьму через свою 15, ти на свою 15. У нас буде вже разом 30 літрів бензу. Прикинь, оце тема. Файно? Ага. Файно! Вау! У нас тут більш-менш тихо, люди вже тут звикли, але комусь взагалі похую, блядь, похуїсти. Ну все, зараз з лівої сторони бачиш, ось ПРСМ. І от диви, друзі, зараз буду не дуже швидко їхати, зараз подивися, яка черга, все, бачиш? Покажи заправку. Ось заправка, а тепер дивіться. Та йо-майо, що ти став, ти, блядь? А тепер диви, Ніка, куди? Нам прийдеться. Диви, так я їх показую, да-да-да. Це просто жесть. Весь мост. Все, я ще немного. Все забито. Да, це ще немного. Обично. Зараз я туди обично. Теж стану і буду теж заправлятися. Бо це... Воно все ще стоїть. А, вот. Просто на мості не можна стояти. Диви. Та-да. Черга аж туди. Вот так. Вот таким трудом нам достается бензин. Мені сейчас сюда треба стояти. Не только большой ценой, но и большим временем. Цілий час стояти у черзі. А мабуть і 2 часа. Години. Ладно, 2 години. Ну це я так поблажечку зробив, щоб наші друзі адекватні, ну, з Росії розуміли. Понимаєш, я для них ще роблю. Я буваю, ну... Спеціально, коротше, слова кажу на російській мові, щоб вони більш-менш розуміли, що, як я розмовляю. Там, що? Там усе, коротше, маки. Факи. І я хочу, щоб Женя мені пішов і сорвав мак. Ти хочеш фак? Так, да, хочу. Давай. Я можу показати. Женя. Що? Ну? Як я вийду? Тут знаєш, скільки машин? Вийдеш. Ну це ж треба бігом, блін. Піпець. Смотри по сторонам тільки. Я розумію, як заєць буде ще через дорогу бігти. На що воно мені треба? О, пішов, пішов. На. Вау. Класно? Да. Який красивий, да?
очень. Ти сорвав іменно тут, який мені понравився. Ну так я просто відчував його. А тепер в мене болить, сука, спина так. Заставочку так. Зробимо на відео. Мені дуже болить спина, прикинь. Я дуже вибіг, короче. Да, я тебе поцілую. Ага. Не туди цілуєш. Ну, це вечором ми розберемося з тобою. Ніхто не бере трубку, це жесть. В приложухи вже нема. Короче, простояли в очереди і не попали. Бензин закончився. І почти перед... Да, біля, прямо біля заправки. Це піпець, ну нема. Тут черга менше. Класно работает. Угу. Я кто відповідає. Надо спитати чи що. Очередь продвигается. Сейчас будет смешно, если ничего не будет. Если бензин закончится. Но если нет, то нам очень повезло, потому что очередь была небольшая. Перед нами сколько? Раз, два, три машинки. Женечка, мой маленький, холёсий Женя. Ну підмазуйся до мене, я з тобою не балакаю. Не розмовляю, не балакаю, нема такого слова. У мене є. А ну покрути ще руль, так типа сексуально. Вау, нічого себе. На місці не треба, і не зараз крутити руль. Поняла. Резина портиться, рульова колонка. Де я тобі куплю? Я тобі можу стакан, блін, бензину налити. Я хочу морожено. Я дуже хочу морожено. Очень жарко, я очень хочу морожено. Куплю морожено. А багет купиш мені какой-то? Да. Просто обычный багет. Ні, не куплю. Вот такой длинный, я просто буду... Хлеб, ні, багет. Ні, я жмот, не куплю ні хера. Я просто буду його їсти. Взагалі нічого не куплю, я більше нічого нікому Жень, не куплю. Жень, купи багет, пожалуйста. Ладно. Ладно, ладно, корыто. Пане покупают этих корыт. Все, вырубай. Вырубай. А то сейчас пойду за той девкой, с серой жопой. Она некрасивая, может идти. Усі дівчата красиві, запомни. Усі. Та ладно. Дівчат, які не красиві. А сам говориш, фу, вона стрьомна, і та стрьомна, і не красива, і ти у мене ніка красива, всі вони уродки, а ти красива. Я ніколи не казав, що дівчина уродка, запомни. Ніколи. Не треба тут врати. Уродки. Приїхали на заправочку. Заправлятися. А, все, не повезло. Говорит, 10 минут перекур. Ну, мы очень везучие. Перерва. Мы везучие. Будем с тобой, ждать, да? 15 хвилин, за пипец. Блин. Именно на нашей машине. Именно на нашей а машине. А почему, что сказал? Нагрелась эта фишка, короче, блин, не может давать топливо. Она же можно как въебать. Ладно, будем ждать. Да, нагрелась. Все, у меня полный бак, прикинь. Поздравляю. Пипец, спасибо. Все, заправили уже? Да. Тупо полный бак, прикинь, блин. Прям полный? Да. Ого. Тупо полный бак, 84 литра. Класс.